Українська держава прийняла обмежувальні заходи у зв'язку з поширенням пандемії коронавірусу. Тисячі українців вимушені сидіти вдома. Тож усіх вболівальників хокею Українська хокейна ліга закликає взяти участь у конкурсі хештег «Ohio Hockey Challenge», аби відтворити свої найяскравіші спогади від сезону 2019-2020 року. Собственно, поэтому решили запустить конкурс, чтобы собрать фотографии болельщиков и увидеть то, каким сезон видели они. То есть, как он им запомнился, в каких кадрах он у них остался в памяти. Это очень здорово, очень интересно пересматривать это, потом перечитывать, потому что понимаем, что сезон действительно был очень яркий. Гравець хокейного клубу «Динамо» Данил Бутенко підтримує челендж, бо це безпосередньо піднімає настрій, якого зараз нам так не вистачає. Я б хотів сказати огромне спасибо руководству і організаторам УХ, что они проводят такие замечательные конкурсы, они помогают отвлечься от рутины карантина и настроиться на позитивный лад. А ось гравець крижаних вовків закликає викладати у мережу якомога більше фотографій. Адже участь у конкурсі – це відмінна можливість назбирати нові спогади. Сейчас, как никогда, важно иметь позитивный настрой, хорошее настроение и приятные воспоминания. Делитесь своими памятными моментами, делитесь хорошим настроением, всем терпения и здоровья. Отже, умови конкурсу дуже прості. Потрібно викласти будь-яке хокейне фото в соціальній мережі і написати, чим вам запам'ятався хокейний сезон. Поставити хештег «UHL Hockey Challenge» і відзначити Українську хокейну лігу. У коментарях під постом з челенджем відмітити трьох друзів. Бути підписаним на Українську хокейну лігу в Instagram і Facebook. Автори найяскравіших фотографій отримують спеціальні призи. Побажаємо учасникам креативності думок та знайти кілька актуальних фотографій. Анастасія Шаповалова, Кременчуцькі новини.